Давайте запитаємо учасників Reality Summit їх враження про сьогоднішній саміт. Вітаю вас. Можна взяти у вас маленьке інтерв'ю? Так, звісно, доброго дня. Один все ж таки мені сподобався найбільше. І це «Морська симфонія». Вітаю вас. Ми дуже відомі за Дуже бузони. гарна «Морська симфонія». О, так, це 100 із 100. Це «Морська І тут симфонія». «Морська симфонія». Шукачі нерухомості, а які ж задачі того ідеального рівня, якому ви просто насправді?